Відродити мистецтво ткацтва автентичних тайстер взялись на Буковині. Майстрині, які володіють технологіями створення невеликої вовняної торби, залишилось не більше десятка, і всі вони вже дуже поважного віку. Тож, аби це мистецтво виготовлення українського аксесуару просто не зникло, митці вирішили створити школу буковинської тайстри. Що це таке, розкажемо вже в наступному матеріалі. Що яка тайстра традиційна, вона повинна бути ткана. Почали моніторити це питання і виявляється, хто ж вміє її правдиво зробити, хто може навчити. І таким чином народилася ідея створення школи буковинської тайстри. Спочатку кілька майстрин зібралися, аби спробувати створити буковинську тайстру. Та ось ткаль, які знають цю справу на Буковині, залишилось з десяток, і всі вони поважного віку. Тож звернулася по допомогу до майстрині народного ткацтва Олени Прокоп'юк. Жінка протягом 3 днів навчила охочих створювати стародавній український аксесуар. Та насправді ця справа має тонкощі, які так швидко не вивчиш. Тож Одарка Кучерява разом із однодумцями вирішила передавати ці знання молодому поколінню. Проект знайшов підтримку Українського культурного фонду. Сьогодні-нині відбуватиметься прес-конференція, презентація нашого проекту. І віднині ми оголосимо конкурс на навчання у школі буковинської тайстри. Він буде тривати рівно 9 днів. Тобто нам потрібно обрати 8 учениць, які будуть навчатися в школі. І протягом 2 місяців вони навчаться від самих азів. Спочатку учні у Яворові вивчатимуть процес виготовлення натуральної нитки з овечої вовни. Від моменту вичісування тварини, миття вовни, її фарбування та прядіння, аж до процесу ткацтва на спеціальному верстаті. І все задля того, аби кожна учениця створила 4 тайстри – 2 автентичні та 2 авторські. Бо ж митці переконані, у тайстри є майбутнє. Вона може стати дуже популярним аксесуаром серед молоді. Буковині вона особлива. І скажу вам чим. Можливо, не стільки за формою, але за своїм наповненням. Оскільки буковинська тайстра пройшла всі шляхи художнього народного ткацтва, що і в саме ткацтво. Тобто вона спочатку була смугасто-поперечна, потім була клітчата, схожа на бесагову тканину. Вона виготовлялася з бесагової тканини, тільки з вузької. Потім вона була, так би мовити, орнаментальна. І буковинська тайстра пройшла ще не одне перетворення, але врешті вона почала зникати. Адже цю вовняну торбину знищували шкідники і врешті нею перестають користуватись. Мета школи буковинської тайстри – не допустити, аби цей аксесуар взагалі зник. Тож вже за кілька місяців учениці, а можливо й учні, продемонструють плід своєї праці на спеціальній виставці. А ще митці мають намір навідуватися у навчальні заклади, аби розповідати учням про буковинські традиції, зокрема й носіння національного одягу, невід'ємною частиною якого є тайстра. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».